Перш за все, хочу висловити справді захоплення тим, що ви робите, і вашими хлопцями. Чесно, ми всією країною вболіваємо за наших азовців, віримо, що вони зможуть врятуватися. Отже, мене звуть Назар Войтенков, я представляю «П'ятий канал». Хотів дізнатися, як давно ви тримали зв'язок зі своїми чоловіками, і чи відомо, що з ними зараз там відбувається? Доброго дня, я почну. Я вчора з своїм чоловіком переписувалася ввечері, до цього він виходив 12.05 на зв'язок. Тобто, в принципі, раз в день, раз в кілька днів отримуємо меседжі через Telegram, WhatsApp. Також спілкувалася зі своїм чоловіком Арсенієм вчора. Він розповідав, що продовжується бомбардування, що вони майже не виходять наверх. А коли виходять, намагаються знайти воду та якусь їжу, і настрої в них вже доволі песимістичні, тобто вони готуються до такого останнього бою, тому що не дуже вже вірять у дипломатичне вирішення цього питання, так як, незважаючи на переговори, щодня гине дуже-дуже багато людей, страждають, поранені. Звісно, знаходитись в цьому контексті, коли помирають твої друзі, коли помирають люди, за яких ти несеш відповідальність, це дуже важко. Мене звати Катерина, мій чоловік Денис. Він зараз знаходиться на Азовсталі. Дуже маленька кількість їжі лишилась. П'ють один стакан води технічної на день. І мала зв'язок буквально пару годин тому. Мене дуже вразила новина, що зараз закидують фосфатними бомбами Азовсталь. Я питала, чи все з тобою добре. Він сказав, що тримаємось. І, в принципі, він мені постійно пише, що тримаємось. Мене звати Ольга. Мій чоловік поранений, тому зв'язок у мене з ним раз на два тижні. І останній раз, коли ми з ним спілкувалися, він сказав, що медицини вже немає в них. Тому ситуація надкритична. Сподіваюсь, мені дозволять ще одненьке запитання. За це дякую за відповіді. Чи чоловіки з вами діляться інформацією, як, можливо, влада їх підтримує, чи намагається вийти на зв'язок, можливо, надати якусь їм військову допомогу? Тому що ми дійсно бачимо, що дипломатія наразі безсильна, так як рашисти просто не розуміють мову дипломатичну, а лише силову мову. Щось таке розповідали? Ну, військова блокада, вона можлива, просто в нас немає місця часу. Вона можлива, коли будуть звільнені інші міста, тоді через певний час, через якісь тижні, звісно, Маріуполь теж можна звільнити. Але на це немає часу, тому що кожного дня гинуть люди. І ми розуміємо, що це була взагалі головна роль Маріуполя в цій війні – це стягнути на себе величезну кількість сил, щоб наші війська змогли звільнити Київ, змогли звільнити Чернігів, Суми, звільнити Харків, тому що ми знаємо, що просто колосальна кількість військ була в Маріуполі. І ми не знаємо, чи не взяли б росіяни Київ, якби не Маріуполь, якби не Азов, якби не Мальпіхи і всі інші, хто там знаходиться. Ми в нашу владу віримо, ми її довіряємо. Ми просто дуже просимо продовжувати концентрувати увагу, всі зусилля, просто от весь фокус, який тільки можливий, саме політичний, дипломатичний тиск, спрямувати туди. Це все, чого ми просимо. Да, тому що я вважаю, що наші чоловіки зробили достатньо з 14-го року, і взагалі всі захисники Маріуполя зробили достатньо для того, щоб бути евакуйованими, і вони заслуговують на те, щоб жити. Вони не заслуговують на те, щоб бути закатованими в полоні, не заслуговують на те, щоб бути вбитими рашистською бомбою. Тому ми сподіваємось на швидке рішення, на коаліцію країн, які зможуть допомогти нашій владі. І сподіваємось, що влада в найближчий час докладе максимально зусиль, щоб врятувати всіх, хто зараз на Азовсталі. Моє запитання таке, якщо можна озвучити відповідь на нього. А що відомо нині про поранених, скільки їх там, якщо можна про це говорити? І які реальні можливості для їх евакуації? Чи вірять, власне, у цю евакуацію самі поранені, які у них настрій? От про поранених побільше би розказати. І про те, як тримаються хлопці. От ви сказали, що у них там майже нема води. І, очевидно, немає майже їжі. Дивіться,
кількість поранених постійно змінюється, бо одні поранені вмирають, інші додаються через обстріли, бомбардування. Тобто сказати, ми знаємо, що було біля 700 чоловік, зараз яка кількість, ми не знаємо. А з приводу ситуації, я знаю, що нещодавно мій чоловік ходив до госпіталю, приміщення, яке зараз типу як госпіталь, і казав, що там дуже спекотно, ну, душно, і от якраз до госпіталя дуже мало, моя маленька можливість передавати їжу, там дуже мало їжі. Тобто, коли ми кажемо, що критично, ну, це прям критично. Ну і загалом, тобто, звісно, в першу чергу потрібно вивозити важко поранених, які можуть загинути там наступну добу. Але ми наполягаємо на евакуації абсолютно всіх, тому що насправді, ну, це абсурд. Сьогодні ми вивозимо всіх поранених, завтра у нас ще 200 поранених, тому що постійно відбувається бомбардування. Потрібно говорити про евакуацію, про коридор для всього гарнізону, тому що лише так ми зможемо врятувати купу людей. Вони досі живі поранені, досі живі боєздатні бійці, є тіла, які потрібно вивезти. Ситуація саме з пораненими, ну, вона жахлива. Вже не раз про це говорили, що поранення – це коли в тебе немає руки, ноги, в тебе перебиті внутрішні органи, в тебе величезні травми. Тобто для азовців, там, не знаю, якийсь осколок в нозі чи просто якісь пошкодження поверхневі – це навіть не поранення, вони не вважаються пораненням. Ну, з приводу антибіотиків, так, ми вже зазначали, що антибіотики – є в дуже обмеженій кількості для особливо тяжких операцій. Тобто люди з ампутаціями зараз лежать без антибіотиків, без знеболюючих. Люди з дуже важкими пораненнями просто терплять біль. Ну, тому ситуація, ну, випалає, все горить, ну, все критично, вже далі нема куди. Хочу зазначити ще, що їм зараз роблять, ампутують кінцівки навіть з маленькими ушкодженнями і без знеболюючих просто ріжуть наживо. Їхні побратими це все спостерігають, у них немає взагалі ніякої медицини, і у них є стакан води на всіх, які вони роблять ковток раз на 5-6 годин. Кожна проблема з розвитком хвороби сепсис, там в бункерах тотальна пліснява, там неможливо просто знаходитись здоровій людині. Вони всі там, я думаю, що кожен повинен потім пройти реабілітацію, повинен пролікуватися, тому що приміщення це дуже шкідливо просто навіть виходити всередину. Чи мають хлопці, ті, які ну, не поранені, виходити назовні, тобто із бункерів, з усього на світі, чи можуть вони там бачити світло, сонце і таке інше? Більшу частину часу вони знаходяться в бункері, тому що це просто перманентні бомбардування. Це трьохтонні бомби, які летять на них, це авіація, яка працює просто постійно, це артилерія корабельна і наземна, це танки, які вже туди заведені. Тобто вони можуть там 3 дні взагалі не виходити на поверхню. От чоловік Ольги, він там може тиждень. Він взагалі не виходив з 28 квітня, не виходив жодного разу на вулицю. Ну, тобто вони буквально не бачать сонця, вони дихають грибком, який зараз в бункері, його дуже багато. А коли виходять, вони шукають воду, шукають їжу, і, наприклад, от мій чоловік, він знаходиться далеко від точки доступу інтернету, йому потрібно вийти під обстрілом, ну, тобто ризикуючи, що цей обстріл почнеться, дійти до інтернету, щоб написати мені і написати своїй мамі. Я хочу запитати, Катерино, я знаю, ви були у Папи Римського, чим завершилася ця розмова, чи вам пообіцяли якусь підтримку, окрім словесної, скажімо так, чи вам пообіцяли, що якось посприяють тому, щоб хлопців звідти вивели і поранених, і тих, які зараз ведуть бої? Яке видання ви представляєте? Телеканал Київ, вибачте. Телеканал Київ. Ми були разом з Юлею. Для нас було, до речі, неочікувано, щоб він піднявся, тому що перед цим були люди, з якими він просто вітався. Сидів. Через руку він сидів. Коли побачив нас, він піднявся. Дуже довго стояв, і по поглядам, по жестам було зрозуміло, що він дуже емпатійний до нашої проблеми, що він вже в неї давно заглиблений, він розуміє, про що мова, і ми передали йому фотографії, лист, 2 листа, і ми спитали, чи є можливість взагалі, чи ви розглядали можливість приїхати в Маріуполь або в Запоріжжя для евакуації наших військових, для спасіння наших всіх хлопців, які там.
Він сказав, що загалом я спілкувався з кардиналом, і він відповів, що це не проблема. Це цитата буквально. Це була цитата, це цитата буквально. І для нас це як новий подих, це як нова надія. І наразі ми лише слідкуємо і дивимося, як на дипломатичному, на політичному рівні це буде вирішуватись, тому що ми розуміємо, що є країни, які готові долучитися до цієї проблеми, до евакуації, але єдина проблема, єдиний стоп – це Путін, його оточення, взагалі Росія, яка блокує всі взагалі наші наміри, всі бажання і всі якісь позитивні рішення цієї проблеми. Тому багато хто хоче зробити нам, допомогти нам. Тобто було помітно з того, як він себе поводив, як він кивав, що він інформаційно та емоційно, він занурений в це. Тобто він все розумів, все знав. Я так розумію, що він вже робив взагалі пропозиції зі свого боку. Тут проблема, що це має бути не лише папа, це мають бути просто всі, хто має хоч якийсь вплив на Путіна і загалом на там світову парадигму політичну. Тобто це мають бути всі люди, які об'єднаються і просто поставлять ультиматум. Або він їх відпустить, або він взагалі не може, я маю на увазі Путін, розраховувати на взагалі мінімальні стосунки з цивілізованим світом. У мене такий вопрос, були розмови насчет зеленого коридора в другую страну, чтобы могли азовцы как-то, или в Турцию, да, был разговор на эту тему. Несколько дней насчет этого мы ничего не слышали, я каждый день как бы проверяю информацию, есть ли какая-нибудь информация насчет этого? Ну, мы постоянно настоим саме на цьому, потому что мы розуміємо, що для Путіна, для Росії є неможливим продовження участі Азову у цій війні, тому було обрано і було пропрацьовано саме такий варіант, коли азовці саме в третій країні складуть зброю і вийдуть через коридор в цю третю країну. Ми постійно цей варіант озвучуємо, ми просимо країни долучатись до нього, ми просимо якраз формувати цю коаліцію, яка буде настоювати на цьому, та просимо всіх, хто може себе запропонувати у якості третьої країни, це робити. Тому що чим більше про це буде розмов, чим більше буде готовності цієї, тим більше шансів і тим швидше це відбудеться. Дівчата, як ви зараз переживаєте цей період? Ви проводите максимально час разом. Як ви себе заспокоїте? Як ви зараз переживаєте це все? Ну, знаєте, це значно краще, ніж було сидіти в Україні. І ми також там займалися кожен в певну міру своєю роботою волонтерською, але зараз відчувається більша ефективність дій, тому зараз набагато легше, ну, це від мене. Морально важко, тому що, знову ж таки, йде все через порівняння. Ти дивишся на своє життя, яке повністю під комфортом, у тебе є їжа, вода, там, медикаменти, зручне ліжко. Це жахливо, тому що, насправді, морально ти там на Азовсталі вже давно, і цей весь би комфорт ти проміняв би, особисто я би проміняла на те, щоб зараз бути під бомбардуваннями, без їжі, без води, але поруч з чоловіком. І я розумію, що я важлива тут, тому що ми зараз кожен день займаємося інформаційною війною, ми боремося з фейками, з російською пропагандою в різних країнах, ми постійно кричимо про Азовсталь, про чоловіків, і це, в принципі, ми бачимо, що дає якісь результати, дає свої плоди, тому що світ до цього, ви навіть знаєте, зрозуміли, так проаналізували, що перший тиждень, коли ми були в Європі, постійно були одні ж і ті ж запитання, в першу чергу, там, от, нацисти, ви ж там нацисти, всі і так далі, тобто такі були запитання. Ми маємо сильні аргументи, і ці міфи дуже легко розвіються. І зараз ми навіть зрозуміли, що вже на другий тиждень вже навіть ці питання мало хто задає, і навіть люди бояться це задавати, тому що це цинічно, це смішно, і всі розуміють, хто справжній нацист, фашист і так далі, і справжній ворог для світу, і терорист, і все що завгодно. І тому ми розуміємо, що це дає свої плоди, і ми тут зараз боремося на своєму фронті, і максимально залучаємо всі можливі сили, щоб швидше витягнути всіх, хто зараз на Азовсталі, і ми будемо далі продовжувати цю роботу. Душевно дуже сумуємо за Україну і хочемо повернутися назад. І сподіваюся, що найближчий час ми всі будемо вже на батьківщині, і побачимося з рідними, зі своїми чоловіками, і буде все добре. Хочу ще додати, що той осередок, що ми тут разом, і нас спільна мета, спільна проблема, це насправді так тримає, ну, так набагато легше переживати, ніж коли ти намагаєшся просто комусь розказати про це. Це по-перше. По-друге,
знаєте, наші чоловіки на фронті показують неймовірні результати день за днем, незважаючи на всі ці складні умови. І ми маємо бути гідними жінками таких чоловіків. І ми маємо на нашому інформаційному фронті робити все можливе і неможливе. Насправді, ми ще десь місяць тому говорили з Катериною, вона сказала дуже правильну річ, що ті, у кого немає родичів в Маріуполі, переживають цю війну по-іншому. І, звісно, дуже багато горя випало на плечі всіх, але зараз, справді, нас не може зрозуміти той, в кого в Маріуполі немає близької людини. Тому добре, що дійсно ми спілкуємось і можемо зрозуміти один одного на всі 100. Ми всі захоплюємося їхньою мужністю і сміливістю, але водночас всі розуміємо, що вони також є і людьми. Тобто говорить про це, що це сталеві захисники, Азовсталь, але таке питання вагалося, що питати, бо воно щемке. Але чи могли б ви розказати трохи про те, що вони робили до цієї всієї ситуації в Азовсталі, в Маріуполі, трошки про історії своїх чоловіків? Мабуть, для багатьох з них це не вони брали участь в війні і після 14-го року. Такі про своїх чоловіків, не тільки про ці військові аспекти, а загалом. Дякую. Ми почнемо по порядку, знову ж таки. Мого чоловіка звати Дмитро. Він з 14-го року, з літа 14-го року пішов добровольцем в полк. Тоді ще це був батальйон добровольчий. Він дуже добра людина, він дуже любить тварин. Якось не знаю, чомусь це першим мені захотілося розповісти. У нас в машині завжди є трохи корму для тваринок. Ми підтримуємо приюти, ми візьмемо по притулкам. Він дуже любить коровок, він часто бігає, постійно просто присилав мені. Я ж в Харкові жила, а він в Маріуполі, на відстані постійно відносини. Постійно фотографії собачок з бази, якихось корівок. Ну, тобто це постійно дуже багато тварин. Плюс він дуже любив займатися спортом, любить займатися спортом. Вони бігають постійно, реєструються на різні марафони, ми потім кудись тягнемось, я потім ходжу з цими сумками, якимись речами. В нього кращий друг загинув в Маріуполі 25-03, потім Оля про нього може розповісти більше. Вони майже весь вільний час в Маріуполі на базі, вони кудись їздили на великах, кудись бігали. От в цьому році Дмитро збирається, в принципі, приймати участь у Берлінському марафоні. Він виграв реєстрацію. Тобто така дуже активна людина, дуже любить гори. В принципі, будь-яку відпустку ми, якщо вибираємо, де її провести, це завжди склоняється до горам. Походи, життя в палатках, тобто така вся історія. Дуже багато читає, в нас постійно кожна ротація починається і закінчується походом в книгарню «Є». Просто в мене вже не залишаються вдома його книжки. Тобто, так, напевно, все основне, що хочеться просто, якщо швидко розказати. Це Дмитро. Мій чоловік Арсеній, він був активним учасником Майдану Революції Гідності. Він був поранений під час подій революції Беркута. І одразу по завершенню революції він якраз завершив Києво-Могилянську академію, він історик. І одразу після студентської лави він фактично відправився на свій перший бій. І з його слів він пройшов 3 дні підготовки. Це був полігон, де вони буквально вистріляли там по 10 патронів. І поїхали на схід. Він брав участь у боях за Іловайськ, він звільняв Маріуполь ще у 2014-му. І фактично 8 років безперервно він знаходиться на передовій, на фронті, і наші стосунки вони були дистанційними. Тобто ми і познайомились в інтернеті, і спілкувалися, ще коли в нього були відпустки, вихідні, коли він міг приїхати до мене в Київ, чи я могла завітати на базу і в той же Маріуполь. От Арсеній також любить спорт, я думаю, це стосується всіх азовців, тому що неможливо бути військовослужбовцем полку, якщо в тебе немає дуже серйозної фізичної підготовки.
і туди навіть набирають тільки після проведення певних тестів. Також любить читати, любить філософію, історію. І, власне, на цьому ми з ним і зійшлись, почали спілкуватися і полюбили один одного. Мій чоловік Денис Прокопенко, він до війни працював в різних сферах, де потрібна була англійська, тому що він закінчив ІНЯС, і він викладач англійської загалом, і він дуже спортивна людина, він постійно займався якимось будь-яким видом спортом, спорту, футбол, бокс і так далі. Разом ми для себе почали відкривати хайкінг, альпінізм, скелелазіння, постійні походи, будь-яка ротація. Це у нас лижний спорт, рафтинг, скелелазіння, альпінізм, хайкінг, походи. Це всі види екстремального аутдорного спорту ми постійно використовували в своєму житті. І він дуже така людина для мене, дуже добра, тому що він дуже любить тварин, ми постійно, коли бачимо тварин, я так взагалі дурію, а він мене підтримує в цьому всьому баченні і любові. І постійно годуємо тварин, свійських, будь-яких, які зустрінемо на своєму шляху. Ось. І ми в цьому році взагалі планували брати участь у змаганнях з плавання на відкритій воді по Дніпру. Великий кілометраж, але розпочалась війна. І все накрилося. Але найкращий спорт для нього – це лижний спорт. Він себе відчуває комфортно і повністю відкривається і обожнюється. Дуже багато читає книжок. Пішов добровольцем у 2014 році на війну за покликом серця і всього досягнув сам. За рахунок книжок, за рахунок дисципліни. І взагалі він всього сам досягає завжди. І це не дивно, тому що в нього, скажімо так, є вже таке, знаєте, коріння воїна, його дід взагалі приймав участь, брав участь у прадід брав участь в зимовій війні на стороні Фінляндії, воював проти Радянського Союзу, проти комуністів, і це теж, знаєте, трішки його відображає зараз, зараз воює себе і поводить, це дуже символічно насправді. І я вже чекаю, коли він повернеться, ми знову будемо кататись на лижах і ходити в походи. Складувати козочок, так? Ви знаєте, я так слухаю історію, знаючи багатьох азовців, так дивно, що от їх так бояться, да, такі якісь воїни, така пропаганда сильна, але кожен з них дійсно так любить тварин, займається спортом, показує такі неймовірні результати, і вони завжди, навіть коли ще були на секундарці, там постійно шукали якихось тваринок, скидали фотографії, що вони напоїли котів, нагодували їх. Це завжди, це так от, коли ти їх знаєш справжніх зсередини, це взагалі не дивно, але от це така пропаганда, що вони такі жорсткі, це дуже дивно. І мій чоловік, він дуже високий, він займається кросфітом, і я завжди надихалася тим, як він показує, які результати, тому що з його зростом це дійсно важко робити. Тому зараз при пораненні, я впевнена, що ця сила духу його тримає, і моє кохання, звісно, тримає його на плаву, вірю в це. Але я хотіла ще, мій чоловік, так як і всі, пішли після студентських років на війну. Це почалося до того, як війна прийшла до них додому, вони поїхали на схід, тобто ситуація дуже схожа. Але я хотіла розказати про свого найкращого друга, який загинув 25 березня. Це Максим Кагал. Він чемпіон світу з кікбоксингу, він завжди в усіх, з моменту 15-го року перебування в складі Національної гвардії в Азові, він завжди приймав участь в усіх змаганнях, які тільки можливі були, і завжди брав перше місце. Навіть інколи жартували, що якщо він туди йде, можна вже нікому не йти, але все одно він завжди, я його колись спитала, він каже, ти знаєш, я перемагаю не тому, що я просто такий, я докладаю максимум зусиль, і він завжди докладав. В чому би це не було, в командуванні, в всіх військових справах. В нього була відзнака, найвища відзнака, це краповий берет з відзнакою, вибачте, за тавтологію. От, він дійсно був дуже гідним воїном і сином України, і
ми навіть жартували, що його жодна куля не може брати, тому що він такий, він швидкий. Ми часто жартували, що ми на машині довше їдемо, ніж він би добіг, наприклад. І він завжди, він взагалі ніколи не втомлювався. Просто, на жаль, в нього трошки не вистачило сил протистояти авіабомбам. Але все одно, я вважаю, що він досі боронить нашу Україну. І він зараз знаходиться там з 25 березня в рефрижераторі, який вже не працює, як і дуже велика кількість інших воїнів, які полягли там. І для нас є дуже важливим, коли буде екстракція, на яку ми дуже розраховуємо, щоб забрали не лише живих, поранених, а і мертвих. Тому що для українців і для нас, зокрема, є справою честі поховати кожного сина України, героя України належним способом і попрощатися з ними. Тим паче, що він дав свою настанову ще з 15-го року, що він хоче, щоб висадив дуб на його могилі, і ми маємо це зробити.